Верховна Рада України та Стортинг Королівства Норвегія співпрацюватимуть у питаннях підтримки парламентської демократії, зокрема в обміні досвідом та кращими практиками. Відповідний меморандум про взаєморозуміння підписали український спікер Руслан Стефанчук та президент Стортингу Норвегії Масуд Гаракхані. У межах офіційного візиту українського спікера до Норвегії сторони обговорили євроатлантичне майбутнє України, продовження її військової підтримки та встановлення відповідальності РФ за скоєні злочини. За право обирати свій шлях, розвиватися так, як хочемо ми, сьогодні воює Україна. Знаю, що на цьому шляху ми не одні. Дякуємо Норвегії за важливу підтримку, солідарність, за те, що ми разом. І разом ми будемо до нашої спільної перемоги. Військову та гуманітарну підтримку, а також відбудову України Норвегія здійснює через програму Нансена, зазначив норвезький спікер. Він ініціює обмін парламентарями, аби зрозуміти, що саме потрібно Україні, щоб виграти цю війну. Усі ми, хто пережив війну, знаємо, що ці спогади нічим не стерти. Ваша боротьба – це й наша боротьба. Норвегія серед країн, що демонструють довготривалу підтримку України, зокрема її громадян, котрі через війну знайшли прихисток у Європі. Руслан Стефанчук в рамках свого візиту зустрівся з тимчасово переміщеними українцями. Понад 40 тисяч українських біженців, які нині проживають у Норвегії, мають право на участь в інтеграційних програмах, зокрема у вивченні норвезької мови та формуванні мережі контактів щодо подальшого навчання та працевлаштування. Чужих дітей не буває. З такими словами заступниця голови Верховної Ради звернулася з парламентської трибуни Мілі Меджлісу Азербайджану. Олена Кондратюк закликала парламентарів допомогти повернути викрадених росіянами українських дітей. Сила міжнародного тиску та волі може зупинити цей нелюдський злочин і покарати ідеологів новітнього геноциду, переконана віцеспікерка. Майже 20 тисяч українських дітей, і це лише офіційна цифра, насильницьки депортовано до Росії. Цей злочин задокументовано, і Міжнародний кримінальний суд вже видав ордер на арешт злочинців. Саме тому я звертаюся до Азербайджану з проханням допомогти нам повернути всіх українських дітей додому. В Баку відбулося позачергове урочисте засідання, присвячене 100-річчю від дня народження Гейдара Алієва, де зібралися парламентські делегації дружніх для України держав. У межах торжеств українська віцеспікерка зустрілася з делегацією Сабору Хорватії на чолі з віцеспікером Даворком Відовичем. Сторони обговорили питання об'єднання зусиль парламентів для звільнення та повернення додому незаконно депортованих Росією наших дітей. Україна сподівається, що парламент Хорватії ухвалить резолюцію та дасть чітку політичну оцінку злочинам, яким немає місця в сучасному світі. Швеція посилить військову і гуманітарну підтримку України, а також візьме активну участь у відбудові Київщини. Про це заявив голова комітету у закордонних справах парламенту Королівства Швеції Арон Емільсон після відвідин понівечених російською агресією міст області. В Бучі, Ірпені та Бородянці делегація шведських парламентарів ознайомилася із масштабами руйнувань, а також поспілкувалася із місцевою владою. Я тільки зміцнів у своїх переконаннях і своїх враженнях від того, що відбувається. Я думаю, що ми матимемо ще тіснішу єдність з Україною, Швеція з Україною. Швеція надає істотну допомогу. І будемо далі підтримувати, ще більше підтримувати Україну, скільки треба, військовими, фінансовими, гуманітарними засобами, матеріалами. І, безперечно, ми візьмемо дуже активну участь у відбудові тих місць, що ми сьогодні побачили на власні очі. Арон Емільсон також наголосив на беззаперечній підтримці майбутнього членства України в Європейському Союзі, підкресливши, що за останньою соціологією 97% шведів об'єднані в питаннях допомоги нашій країні. Разом з цим офіційний Київ розраховує і на сприяння Швеції у євроатлантичних прагненнях України. Ми дуже вдячні за всю цю допомогу, яку надає Швеція зараз. Це насамперед військово-технічна допомога. Разом з тим ми розраховуємо на допомогу дипломатичну, політичну, пов'язану з якомога скорішим вступом, приєднанням до Європейського Союзу. Ну і я дуже радий, що Швеція незабаром долучиться до країн-членів НАТО. І ми будемо розраховувати на підтримку Швеції вже, коли вона буде всередині НАТО і буде підтримувати наше прагнення приєднатися до НАТО. Україна – головна тема саміту Ради Європи.
Мова йде про декларацію щодо нашої підтримки та створення реєстру збитків. Про це повідомила заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Дуже важливо і в саміті, і в цій декларації, це те, що там ми очікуємо конкретну згадку і посилання на мирний план Володимира Зеленського. І ну очевидно, що це буде першим таким документом міжнародної організації, хоча була і резолюція ООН, але там фактично по суті перелічили ці пункти. А в самій декларації лідерів країн-членів Ради Європи там буде власне чітке посилання, що ну мирний план Володимира Зеленського це і є та дорожня карта для відновлення справедливості для України. Востаннє саміт збирався у 2005 році. Росія, порушивши правила цієї організації, була виключена з її складу. Тож цьогоріч участь у ньому беруть 46 лідерів європейських країн. У Комітеті з питань енергетики та житлово-комунальних послуг під час круглого столу народні обранці презентували доопрацьований законопроєкт номер 9024. Документ врегульовує відносини в сфері формування мінімальних запасів нафти та нафтопродуктів в Україні. Створення таких запасів, за словами голови профільного комітету, це європейська практика, що посилює нашу енергетичну безпеку та унеможливлює паливну кризу. Концепція передбачає, що за 8 років учасники самі поступово сформують той мінімальний обсяг запасів нафти та нафтопродуктів, який потрібен Україні. Аби унеможливити знищення українських запасів нафтопродуктів, потужності для їх зберігання будуть максимально диверсифіковані, зазначив Андрій Герус.